Поклоніння вогню. У давні часи людина дуже мало знала про природу, а тому багато чого боялася. Як маленька дитина шукає захисту в батьків, так і людина у далекому минулому зверталася по допомогу до місяця і сонця, землі і вітру. Вранці сходило сонце, дарувало день і освітлювало все, що вночі лякало. Увечері після заходу сонця разом з темнотою до людини повертався страх, і вона просила сонце не залишати землю вночі. Люди поклонялися богам і героям, просили їх захистити від холоду і темряви, від голоду і хижих звірів. Стародавні греки, наприклад, поклонялися Прометею-герою, який приніс вогонь людям. Стародавні єгиптяни вважали найголовнішим бога сонця Ра. А наші предки-слов'яни шанували Перуна, бога дощу, грому і блискавки. Люди вважали вогонь священним. І коли вони навчилися зберігати його, то були переконані, що це щедрий дарунок небес. А тому вклонялися вогню, обожнювали його, приносили йому жертви. З популярної енциклопедії школяра «Дивосвіт»